Це Харків святкує День міста. Натовп шаленіє, адже великих концертів тут не було вже кілька років. Головний майдан зібрав понад 120 тисяч людей, але без пригод не минулося. Дорогі друзі, у нас потерялась девочка по имени Лидочка Гавриш. Она была с Ладышко Богданом. Богдан, вы нас должны слышать, вы взрослый человек. Рядом с вами есть ребенок, которому 2,5 года. Будьте любезны, мама в слезах очень сильно вас ищет. Шоу триває, але за годину дівчинку в рожевому знаходять у натовпі, одну і без нагляду. Здавалося б, хеппі-енд. Але за цей час раптово загубилася вже її мама. У нас нашлась Гавриш Лида, но теперь мы не можем найти ее маму. Поэтому мама Лиды, которая вот искала дочь, подойдите, пожалуйста, к комнате полиции. Концерт закінчується, усі розходяться. Перша година ночі, а від неньки жодних звісток. Зрештою, копи везуть Ліду до лікарні, щоб дівчинка поїла і трохи відпочила. Дівчинки на вид 2,5 года. Сказала, що ім'я похоже на Ліда. Ребенок без видимых телесных повреждений, напугана, плачет, вероятно, хочет домой к родителям. І ось воно, друге пришестя. Мати з'являється лише наступного дня. Звати Валерія. Роздратована. Як загубила дочку та чому сама, немов крізь землю провалилася, жінка не пояснює. Пожалуйста, не надо. Це єдина її дочечка. В трьох лікарнях були, вона вже в паніці, я взагалі не знаю, що робити. Подруга жінку захищає. Мовляв, Валерія була не одна з товаришами, це саме він загубив дитину. Вона поїхала на площу там зі своїм товаришем, дуже хорошим знайомим. І поки, говорить, смотрели там концерт, все, говорить, він посадив її на плечі. Вона говорить, буквально в 3-3 секундах, говорить, я розворачуюся, а їх нет. Почала бігати, іскати їх, звісно, але вже не знайшла. Де той чоловік і чи був він, взагалі незрозуміло. Його шукають, аби опитати. Копи ж впевнені, якби мати добре приглядала за малою, все б минулося. Але ж жінка добряче напилася на святковому майдані. Був слышен стойкий запах алкоголя при общении с ней. В момент оставления ребенка она находилась в нетрезвом состоянии, что она сама и подтверждает, что и подтверждают свидетельские показания. Жінку оштрафували за пияцтво у публічному місці та недбалість. Тепер ще й умови виховання перевірять. Якщо встановлять інші факти нехлюйства, її можуть позбавити батьківських прав. Поки маленьку Ліду віддали матері, аби ще більше не травмувати і без того налякану дитину. Вона напугана, вона розстроєна, вона плаче.